4 січня в родині Кушнір з села Калини на Тячищині сталася довгоочікувана і радісна подія. У них народилося 4 немовлят. Саме сьогодні малечі виповнюється 5 місяців. Поява на світ четверні трапляється вкрай рідко. На всю Україну лише кілька випадків. Перед Різдвом таке диво сталося в молодій сім'ї Івана та Лариси Кушнір. Три братики і сестрички ні в року ростуть і добре почуваються. Батьки Іван та Лариса тішаться. У діток вже налагодився режим дня. Тож тепер навіть інколи можуть перепочити. По кілька годин малята сплять і вдень, хоча іноді дехто відхиляється від розкладу. Це Сашко. Він перший пробудився, не дуже хоче спати, інші вже сплять. Тут Іванко у нас лежить, там Женька і там Каролінка. Мама Лариса зізнається, на перших порах було нелегко, а зараз до щоденних клопотів призвичаїлись. Спочатку було важко, тому що ми приїхали з лікарні додому. Нам було страшно, що з ними робити, якщо щось станеться. Вони ще зовсім були маленькі, там по 2 кілограми, 200. Але потім ми вже звикли. Тепер вже взагалі з ними легко. Кось іде все автоматом у нас вже. Загалом вони діти спокійні, сплять гарно. І вночі теж даються нам вже виспати. Бо спочатку, коли ми приїхали з лікарні, то треба було одному постійно коло них сидіти, бо все якось плакав. Або Сашко, або Женька. Тато Іван каже, 5 місяців промайнули як мить. Дуже скоро з діточками летить час. Незамітно. День проходить так. Не встаєш замітити теж. За словами батьків, про відмінності у характері дітей говорити зарано. Але вже зараз вони люблять музичні іграшки, водні процедури, прогулянки та спілкування. Годують малюків що 4 години. Музику дуже люблять слухати, прислухаються до звуку, навіть коли чайник кипить, то так внімательно слухають. Говорити, коли з ними, то дуже сміються. Так уже пробують теж говорити. Каролінка спокійна, мала своїм характером. Мама більше знає. Мама з ними вночі, а бабка так, прийшла, помогла і пішла. Разом з радощами виховання унікальних малюків вистачає і клопотів. Адже батьки весь свій час присвячують крихіткам. До народження синів і доньки глава сімейства їздив на заробітки. Зараз, каже, повинен дбати про сім'ю вдома. Щонайменше, поки малечі не виповниться рік. Тим часом державної допомоги на дітей бракує. Памперси, суміші для годування, речі гігієни та одяг для 4 малят, які активно ростуть. Все це неабиякі витрати. Вже час купувати стільчики для годування та манежі. Зараз на місяць 10-700. І їх не вистачає. Треба ще десь 100-200 доларів поміняти, щоб хватило на місяць. Іван та Лариса кажуть, спілкуються з батьками четверні з міста Кропивницький і порівнюють, яку допомогу від влади мали вони і яку калинчани. Розповідають, що сім'ї з Кропивницького подарували квартиру, а їм лише виділили з бюджету Дубівської громади 10 тисяч гривень. Те, що справді необхідно – візочки з люльками – отримали в подарунок від народного депутата України Василя Петьовки. Та незважаючи на труднощі, кушніри налаштовані позитивно. Кажуть, народження дітей змінило їх самих. Відповідальні зробилися. Вже не за себе переживаєш, а за діточок, щоб мали все. Отож, батькам та рідним залишається побажати сил і наснаги, а немовлятам – рости здоровими і щасливими в любові і турботі найрідніших людей.